серці бітловського Лондону, але ну, загалом ця потреба довести, що ми всі талановиті, вона в мене з'явилася наприкінці 80-х, коли я потрапив сюди, у славетний Альбіон, і познайомився з тоді такими розкрученими людьми, як, наприклад, Сєва Новгородцев чи Сем Джонс, була така передача колись, бабусина скринька. І тоді Сем мені так конкретно, я сидів на BBC, робив там деякі передачі. Та ні, Сашко, яка там, якому тут потрібно українське мистецтво, і взагалі це все пусте, це неможливо зацікавити англійців чи взагалі світ тим, що ви маєте. З 91-го року я почав спростовувати цю тезу, бо насправді все, що ми маємо, це все потрібно. Єдине треба забезпечити себе гарантією того, що є пророк у своїй вітчизні.